Парк «Молодіжний» у Мукачеві з'явився 2 роки тому коштом громадських ініціатив. Реалізували його завдяки зусиллям небайдужих. Однією з таких є Наталія Дані. Мукачевка – мати 4 дітей. Вона була співініціатором створення культурного простору. Проте, за її словами, парк дедалі більше перестає нагадувати місце для відпочинку. Дуже шкода, що за парком спеціальні органи не дивляться, тому що це і поломані качелі, і виламані лавочки, і пляшки, які валяються постійно. Ніхто за цим не дивиться, і камери, які нібито встановлені тут, це не врятує взагалі ситуацію. Пані Наталія живе неподалік парку і зауважує, почастішали випадки актів вандалізму. Зокрема, розламані лавиці та гойдалки, розкидані купи сміття. Жінка каже, хоче акцентувати увагу, зокрема, молодого покоління, аби ті були більш свідомими і цінували старання інших. Ну, як на мене, він зроблений був не дуже з якісних матеріалів, тому що ми бачимо те ж саме покриття, яке за 2 роки, воно фактично взагалі втрачає своє призначення, воно розлазиться, де не де видно і потертості, видно, що і воно виходить з того місця, де воно має бути. Гойдалка, яка її декілька разів намагалися відремонтувати, вочевидь не вийшло, і її взагалі вирішили позбутися. Зломані сидушки на маленьких качелях. Інколи ввечері тут відбуваються такі не дуже приємні речі, але ми з сусідами намагаємося якось це контролювати. Для Олександра цей парк є локацією для зйомок. Хлопець займається спортом та веде свій блог. Буває тут ледь не щодня. Такі парки, не просто 4 їх було, вони, напевно, необхідні у нас. І стан, в принципі, хороший для спорту, для воркауту. Вони дуже хороші, підходять. Хлопець каже, буває прикро та соромно за поведінку деяких людей. На жаль, це в нас звичай такий, напевно, в молоді, коли щось нове поставили, прийти і щось або зламати, або залишити свій слід, що я тут був. На жаль, таке є, і таке у нас дуже часто. Мукачівці просять бережливіше ставитися до подібних об'єктів, адже в місті їх насправді і не так багато.